В ефірі «Мистецька палітра». Мої вітання. Сьогодні гостями нашої студії є унікальні представники музичного жанру, котрі своїм талантом та вміннями прославляють нашу державу, Україну, на світовій сцені. Мова йде про учнів та викладача Жашківської дитячої музичної школи. Тож, знайомтеся! Музикант, пісняр, педагог, заслужений працівник культури України, член Національної спілки журналістів України, викладач Жашківської дитячої музичної школи, керівник зразкового ансамблю гармоністів і саме Іваном Івановичем створено єдиний в Україні музей гармоніки. Тож, Іван Іванович Сухий, вітаємо вас! Добрий день! А також його учні – Ярослав Маловічко, учень 6 класу Жашківської дитячої музичної школи по класу гармоніка. Вітаємо вас. Добрий день. Олександр Дрозденко, учень 5 класу цієї школи. Вітаємо вас. Добрий день. І Павло Вручинський, учень 2 класу цієї школи. Вітаємо вас. Доброго дня. Ось таким шановним товариством ми сьогодні будемо вести мову і бесіду. Ну що ж, я хочу сказати, що цього року Іван Іванович брав участь у міжнародних змаганнях Чемпіонату світу по гармоніці, що відбувався в Австрії. Були присутні 205 осіб. І наскільки мені відомо, то серед країн СНД єдиним були тільки ви. Один представник. Так. І ви вибороли 7-е місце на міжнародному фестивалі і війшли до десятки кращих гармоністів світу. Ми вітаємо вас із цією почесною такою відзнакою. Але ж, ось, Іван Іванович, розкажіть, будь ласка, чим ви зачарували журі та ще міжнародне ось такого класу і виграли цей конкурс? Цей конкурс називається «Чемпіонат світу по гармоніці». Так. Я готувався дуже довго, 10 років, тому що він раз в 5 років. Проходив він у Австрії, Аусерфіль-Кратен, містечко таке, за 7 кілометрів від Італії. Прикладено багато роботи, важка дорога, поки туди доїхати. І, ви знаєте, участь в конкурсах – це саме перед навчання. Дивишся на інших, як грають. Показуєш себе. Це спілкування. Це нові знайомства і зустріч з старими друзями. І я подивився, як грають гармоністи Італії, Австрії, Чехії були. Ну і показав, як звучить діатонічна гармоніка. До речі, я на діатонічний двохрядний був один, всі інші грали на чотирьохрядних. Це так, як порівняти кінь і автомобіль. Така різниця між ними. Але те, що ви видали, так, звук, тембр і гра сама, старався, так? Старався, щоб показати достойно те, що я вмію на гармоніці, і передати, щоб вони подивилися і оцінили. І крім того, я на цьому чемпіонаті світу провів майстер-клас серед професорів Віденської консерваторії, як вони себе яка називають. Яка вважається одна з найкращих, так, у світі. Так. Да. І вони майстри гармоніки, так вони себе називають. Я проводив одну годину майстер-клас, показував діатонічну гармоніку. Для них це було диво, тому що в них всі інструменти грають в одну сторону один звук, в другу інший звук. Угу. Досить важкі в них п'єси. Тому що можливості набагато більше, в 2, в 3, в 4 рази більше, ніж на діатонічні. Але я не хочу зраджувати діатонічну, бо це моє, те, що я люблю, і я показую, і я його пропагую. Міжнародне журі, воно було досить таки поважним? Так. Високого класу спеціалісти, так, там і фахівці були? Професор Віденської консерваторії, доктор Маурер, це був голова журі, Маурер Вернер. Так, ну, і досить таки так поважні люди. Ну і скажемо, дуже приємно, що, скажемо, от українці завоювали там теж своє місце у цій десятці кращих гармоністів світу. Так, і ще не просто українці, а ще й наш земляк.
Так, черкащанин із Жашкова, так? Дуже приємно. Там, до речі, в цьому Аусерфільгратені в місті перший раз я був перший українець взагалі. Взагалі, так? Так. І мер як, до речі, ви туди потрапили? Якась історія була? Я 10 років назад приймав участь у такому самому конкурсі, тільки в Італії. Я тоді зайняв 11 місце. А потім 10 років йшов, щоб попасти ще раз повторно. Там мене вже знали, і коли я дав туди заявку, мені дозволили, тому що там я змагався категорія вікова 32 роки, а я набагато старший. Мені просто дали як виключення прийняти участь з молоддю, позмагатися. Тобто можна пробувати свої сили, не дивлячись на ті умови, які виставляють, так, правильно? Так, так. Ну, я думаю, що цьому саме вчаться і ваші учні у вас, адже ви є прикладом для наслідування, скажімо, і в ось такій роботі над собою, праці над собою, над своїм інструментом і любові до цього музичного жанру гри на гармоніці, так? Я знаю, що ви також дуже багато подорожуєте разом із своїми учнями, тобто берете участь у різних конкурсах, фестивалях, так? І от сьогодні у нас у студії представлена дуже велика кількість і фотографій, і дипломів. Я думаю, що протягом ефіру наші телеглядачі зможуть це все побачити. Ось, але я хочу для початку запропонувати створений нами невеличкий фотосюжет, де якраз показані ваші фото, виступи із різних-різних конкурсів. І міжнародних, і всеукраїнських, і обласних. Тобто все те, що у вас вже є у вашому здобутку. Але, звичайно, це не повністю 100%, а це лише частинка того, чим ви пишаєтеся. Ну що ж, прошу дати сюжет. Ось така широка географія ваших виступів, ми трішечки побачили. Я думаю, що ті, хто захочуть дізнатися багато цікавого, можуть навіть завітати до вас у Жашків, до вашої, скажімо, альма-матері і також до вашого музею гармоніки, де також представлені, мабуть, усі-всі здобутки, які лише є у вас і у ваших учнів. Я хочу сказати, що також, от якщо ми будемо брати за відлік часу цей рік, 2017, так, то хочу нагадати, що у листопаді ви разом зі своїми учнями були учасниками міжнародного конкурсу «Акопреміум», так, 2017, що відбувався у Республіці Білорусь. Давайте поговоримо і про цей конкурс також, адже серед цих учнів, які сьогодні присутні у нашій студії, є також учасники, так, і
скажімо, призери чи переможці цього ж самого конкурсу. Якими були от умови конкурсу? Що запам'яталося? Взагалі, ансамбль гармоністів, яким я керую, то брав участь у міжнародних конкурсах. А так, щоб солісти, учні не було, це вперше. Мої знайомі нам прислали умови, ми їх подивилися, вивчили, дуже тонко вивчили і вирішили поїхати попробувати свої сили. Так. Ярослав... Тобто вони для вас стали прийнятними, ви думаєте, ми спробуємо? Важкі. Важкі умови, так. Але ми сіли разом, посиділи, подумали і вирішили. А вирішили, тоді вже вороття назад немає, і ми пішли. І Ярослав, учень 6 класу, він там отримав друге місце. Ну, це Саша. Дуже таки престижно, так, на такому конкурсі? Так, лауреати, вони стали, Саша, третьої премії у своїй категорії, і Паша у своїй категорії також третє місце. Молодці, молодці. Ярославе, що залишилося, що запам'яталося? Найкращі спогади залишилися від всього побаченого конкурсу, від баяністів, акордеоністів, других гармоністів старшого віку від мене. Виконували красиві композиції на красивих гармоніках, на баянах, акордеонах. Побачили всіх членів журі. А що ти виконував? Я виконував три різнохарактерні композиції. Угу. І вони їм сподобалися, так? Якщо так відзначили, то це справді там так. Там умови були до 15 хвилин чистої гри. Ось для так. Кожного учня. Паші тільки 12 хвилин. Ага. І мені 20. Ага. Дуже багато досить часу. Серйозно, так. Так, так. Повинна була композиція бути не менш 4 хвилини. Угу. А ти обирав сам, чи тобі допомагав Іван Іванович? Ну, допомагав Іван Іванович. Угу. І разом ви обрали композицію? Да, разом ми обрали п'єси всі три. Угу. І разом подумали, як це правильно поставити, яка частина за частиною, де варіації, де арпеджіо ходи, де рикошет, угу. Динамічні відтінки. Прекрасно. А скільки років ти вже граєш на інструменті? 6,5 років. Досить багато вже. В другому класі я прийшов до Івана Івановича, мама спитала, хочеш ходити? Угу. Я сказав, що буду. Я ходив на ансамблі, грав на маракаса, грав на барабанчика маленький грав. І скоро на маленькій гармоніці почав вчитися. Пішов в перший клас, в другий, третій, вже шостий. Ось так. Не жалкуєш? Ні. Ні. Що ти нам сьогодні зіграєш? Зіграю сьогодні українське естрадні награвання, яке виконує група Зізю. Ну що ж, просимо тебе. Thank you.
прекрасна гра, чиста, така довершена. Я не знаю, Іван Івановичу, скільки зусиль от ви докладаєте для того, щоб діти, от знайти таких талановитих дітей, а потім ще і зробити з них ось таких ось талановитих музикантів. В нас при музичній школі в місті Жашкові відкрито клас гармоніки. Це вперше в Україні, і я маю змогу працювати з кожним учнем окремо і працювати так, як з інструментом баян, так і акордеон. Через то мені я дивлюся, хто має бажання, а хто має бажання, то ми займаємося і в вихідні, і в суботу для того, щоб підвищити свій рівень виконавства. Чудово. А я знаю, що хлопці так більше якось так, наче більше спортом хочуть займатися, так? Чи навпаки, якоюсь естрадною музикою. Хлопці, у вас не виникало от бажання? Нащо той баян? От нащо він вам? Що можете з цього приводу сказати? Звичайно, виникали. Завжди думали, чи варто залишатися грати на гармоніці, чи ні. Завжди вас хвалили і казали, що добре граєш, продовжуй і доверши те, що вже вмієш. А тоді вже після того, як ви вже почали виступати на конкурсах та почали виборювати вже призові місця, мабуть, тоді вже трішки по-іншому міняється ваш настрій в той бік, що все-таки гармонь – це дуже важливий інструмент. Так. Міняється значення, ти думаєш, щоб ще більше щось зробити на гармоніці, щоб якісь більші місця ставати кращим і кращим, щоб всі бачили, що в тебе є такий талант до цього музичного інструменту. Ось бачите, от всі чогось хочуть такого однакового, так? Той естрадою займатися, той там ще чимось. А от на баяні це унікальна така річ, унікальний музичний інструмент, що не так багато людей ним, скажімо, займається і грає на ньому. Тобто, як на мене, мені здається, що кожна людина хоче бути особливою, так? І саме за допомогою от гармоніки ви можете якось виділитися із натовпу, вас помітять і вас побачить ваш талант. Тобто цей музичний інструмент допомагає вам у вашому ось такому особистому розвитку і на широкій сцені. Я думаю, що так. Ми стараємося підходити до вибору програми. В нас в Україні мало обробок народних українських. Я стараюся по можливості писати обробки, композиції. Самі пишете, так? І не тільки українські. Ось Ярослав грав групу «Дзідзьо», я її вивчив повністю, всю творчість його, для того, щоб тоді зрозуміти, що мені треба. Діти з задоволенням грають, далі буде Саша грати «Європа плюс», також знаменита «Світовий хіт», які на гармоніці дивно звучать в тому плані, що ніхто не думав, що гармонь – це тільки як сільський інструмент, а тут можна грати сучасні ритми, сучасні мелодії, і це дає свій результат. Прекрасно. Я хочу ще поговорити про вашу участь у всеукраїнському фестивалі, так? Гармонь UA Folk, так? Fest 2017, який відбувався у Миколаївській області. Так. Там також уже наші гармоністи колективом випосіли перше місце, так? А у вас є гран-прі. Чим ви зачаровуєте журі, що ось так призові місця займаєте? Розумієте, хлопці також приймали там участь, кожен соліст. На всеукраїнському, а там їх не замітили. І не зробили номінації дитячої. А поїхали в Білорусі вище на один рівень і вибороли місця. То я думаю, висновки зроблять члени журі того фестивалю. А так взагалі, то ансамбль виступив достойно. І вперше було в Україні проведено батл гармоністів. Це битва гармоністів, 32 гармоністи сходилися і грали між собою, хто кого переграє. Професійне володіння гармонікою не дає право для перемоги. Тут треба якийсь шарм, якийсь ефект, що можна заграти. І я змагався з 5 входив у батл, по два рази по 45 секунд грати. Він, я.
журі голосує, потім знову проходимо 5 круг, і знову я, і так 5 раз. І так вийшло, що я оце і на лівій руці грав, і міг заклеїти ряд, і грати так, щоб було якийсь ефект. Така. Якась родзинка. Так, от да, саме обов'язково. Ваша родзинка. Так, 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 так. Воно мені прийшло, я його граю. Прекрасно. Олександре, ти також брав участь, так, у цьому конкурсі? Що запам'яталося? Ну, найбільше запам'яталися чудові краєвиди. Дуже, дуже велика сцена була, багато було людей. Ну і дуже, дуже добре грали гармоністи, і було цікаво подивитися на членів журі. А що ти нам запропонуєш у студії? Я заграю вам в телефоні ритони Європа Плюс у обробка Івана Сухого. Ось так. Ну що ж, послухаємо. Прошу. Thank you.
Іван Івановичу, ось таку техніку виконання ми чуємо від ваших учнів. Скільки треба от старатися для того, щоб ну, все-таки виховати, навчити ось такому виконанню? Чи, можливо, у вас якийсь підхід є індивідуальний, от як викладача? Чи, можливо, ви бачите, якого учня до себе взяти, щоб, ну, скажімо, виховати з нього ось такого таланта? Григорій Сковорода сказав, що справжній вчитель – це той, який живе так, як навчає. Угу. Я навчаю на своєму прикладі, показую, як я граю. По протяжності часу, скільки граю, в мене рекорд гри безперервної 13 годин. Ого! А хто його засікав, цей рекорд? Я засікав самі, для себе, да? Коли готувався на чемпіонат світу. Угу. Ви розумієте, що я займаюся ансамблем гармоністів більше. Основна моя робота. З хлопцями почав займатися як солісти. А на себе мене часу не вистачає, крім нічних занять. То ви вночі, замість того, щоб відпочивати, ви удосконалюєте так свою техніку, так? Я не зустрічав на конкурсах, щоб соліст, гармоніст був, виступав сам, і в нього ще колектив. Я за 100, я пройшов 121 конкурс. Не було такого, тому що кожен гармоніст працює над собою, і все. А я працюю з ансамблем та ще й музей, а вже на себе часу обмаль. Не вистачає. Так. Але ви його надолужуєте. Так, але діти дивляться на мене, як я граю. Кожна хвилинка інструмент в руки, він повинен бути під рукою, а не в чохлі, щоб раз відкрити. І так само діти граємо, розійшлися, пограли, знов зійшлися і так працюємо на особистому прикладі. Ну що ж, а давайте подивимося невеличкий фрагмент виступу вашого колективу на цьому ж фестивалі. Якраз всього складу, так я зрозуміла? Так, так. Ну що ж, прошу сюжет. Що ж ми бачимо, настільки от праця винагороджується, так? Тобто є можливість виступати і брати участь у дуже багатьох конкурсах і фестивалях. Мені здається, для артиста, для музиканта це найголовніше, так? Давайте тепер поговоримо про вашого найменшого учасника, ну, який сьогодні знаходиться тут у нас у студії, це Павло Ворчинський. Хочу сказати, що він також брав участь у найбільшому і наймасовішому шоу нашої країни, це «Україна має талант, діти», так? І суддя цього шоу назвав Павла Жашківським вундеркіндом, так? Ось, і ваших, скажімо, гармоністів знають усі, ну, мається в Жашкові це точно всі знають, так? А по Україні, де ви виступаєте, то говорять про них також найкращі і найдобріші слова. Але давайте все-таки повернемося до цього шоу «Україна має талант». Яким чином ви туди потрапили і що запропонували журі? Ми займалися з Пашою на гармоніці. Це він був у першому класі. І працювали, і ускладнювали роботу, ускладнювали. І різні ефекти придумували, як грати. І побачили, що воно цікаво. Ми виступали з ним. То він міг сам виступати, ходити в дитячі садки, концерти організувати. Потім ми зробили програму таку вдвох. Ми бачили, що людям дуже дивно таке, і їм подобається. Дійшли до того рівня, що ну давай попробуй, давай. 8 місяців роботи терпеливої і все. І Паша показав досить високий рівень гри на гармоніці і отримав 3
Так, від журі. Пашо, ти можеш згадати от ті відчуття, коли ти стояв на сцені і отримав, тобі говорять «так, так, так». Спочатку здавалося, що суддям не зовсім сподобалось так, як я граю, і дуже швидко билося серце. Я боявся, що ось скільки місяців тренувань, і тут щось буде не так. І коли перший суддя сказав «так», в мене зразу все це відкинулося, і я подумав, якщо навіть одне «так», то це вже дуже добре, це я вже досяг якогось великого рівня. І коли вже вони всі сказали по три так, в мене була нереальна радість, в мене було скільки щастя, що я не міг собі навіть батькам передати словами, що як це може бути, щоб я отримав три так. Угу. Ну, це чудово насправді, так, от коли ось така ситуація відбувається. Але я знаю, що завершилася вона не досить таки приємними моментами, так? Якими саме, Іван Іванович? Потім, після такого феєричного виступу, Паша виконував три композиції на гармоніці Чардаш-Монті, потім грав з групи Дзідзьо награвання, так як Ярослав, тільки в нього ще більш розвернутий, і грав на перевернутій гармоніці, так як ніхто в Україні не грає. Вони з задоволенням це ж оцінили три так, а потім через 8 днів викликали і сказали, далі не йдеш. Без... Ну, це прикро, звісно, але певний досвід, який отримали, так, і, мабуть, якісь висновки зробили, так? По-перше, характер закаляється. Так, і подивилися, перший раз ми туди зайшли, а тепер ми вже знаємо, як воно це все проходить. Це шоу, це повинно бути ефект, це, да, повинно бути професійне володіння інструментом, але до цього ще треба щось більше, щось глибше і так далі. Ну, я думаю, що, Пашо, ти не розчарувався у конкурсах, так? А навпаки, це тебе, ну, як, додало якоїсь такої, ну, сили, так, для того, щоб далі себе розвивати. Ну, спочатку було велике розчарування. Декілька днів я брав, не ходив у школу, і музичну школу, щоб заспокоїтись. А потім подумав, що на цьому життя не зупиняється, потрібно далі працювати, далі розвиватися. І, може, я ще й більше якісь досягнення займу, чим получу три так на «Україна має талант». Ось так, молодець. Ну, прямо по-філософськи так відповідає. Що ти нам сьогодні запропонуєш у студії? Я хочу вам запропонувати Вітторіо Монті «Чардаш» та перевернуту гру на гармоніці. Я думаю, що ми з задоволенням подивимося. Прошу тебе. Thank you.
Справді настільки цікаво, особливо ось той момент, коли він перевертав ту гармонь і починав грати зовсім з іншого боку. Це складно. Це ви йому так навчили? Ви підказали? Якось сидів, згадав, десь я бачив, у Драбові є такий чоловік, який грає на перевернутій гармоні. Це дорослий чоловік. Він каже, що мені дали так її в дитинстві. Ага. І він не знав, що це неправильно. Так навчився грати. Ну, ми посиділи, я взяв, перевернув. Ми їхали, я знаю, з концерту, і зразу Ярослав почав пробувати, і Паша почали пробувати грати. Так що, як сісти пограти, то ми можемо ансамбль зробити. Перевернутими, так, гармоніками. А ви говорили за те, що от, можете грати, заклеївши один бік, так? Один ряд. Один ряд, так? Це також ваше ноу-хау, можна сказати. Так, я подумав, грають на скрипці на одній струні. Чому не попробувати? Чому не попробувати? Так, так. Ну що ж, а можете спробувати і показати нам, продемонструвати в нашій студії? З задоволенням. Ну тоді прошу вас. Іван Іванович, дуже чудова гра, але мені б хотілося запитати, чому гармонь саме стала змістом вашого життя? В дитинстві чув звуки гармоніки в селі Одайпіле Київської області. Я родом звідти. І так через ставок такий звук, що я пам'ятаю і постійно кажу, що мене вразили на все життя. І я був керівником оркестру народних інструментів, були баяни, домер, балалайки в свій час. І я втиснув туди гармоніки. І з того почалось. А як втиснув одну, зразу сіли вісім. Я потім їх від'єднав і став окремо ансамбль. Угу. І все, і 26, в січні буде, дай Бог, 27 років. Як ви займаєтесь цією справою. Так, да. А ви берете от своїх молодих, юних талантів, так? Але один аспект – це навчання, інший аспект – це виховання. Тобто потрібно, мабуть, ще виховати в них якісь людські, моральні якості для того, щоб вони
виступали і могли переносити всі ті, переживати всі ті поразки для того, щоб здобувати ще більші висоти. Так, як так. У вас відбувається цей процес? На Жарківщині створений такий ґрунт для занять на гармоніці. Те, що діти займаються у музеї української гармоніки. Вони бачать різні експонати, вони не тільки музично розвиваються, а всесторонні. Я хотів би, щоб мої діти були всесторонні розвинуті. Вони працюють в ансамблі гармоністів. Це колектив, в нас там традиції, і вітання з днем народження, і якщо поїздки, ми все це дотримуємося. Колектив, діти працюють в колективі, і я хотів би, щоб вони були товариськими. Я хотів би, щоб в них було правильне ставлення до мистецтва, щоб правильне відношення до України, щоб вони були патріотами. Але не в сенсі носити вишиванки чи говорити українською мовою, а щоб було щось глибше, щось посилки, ширше, так, і щоб, якщо допомагати, розбудовувати Україну своїми маленькими справами, то це щоб було якась внутрішня потреба, якийсь стержень думок. Через те я б хотів би, щоб такі риси характеру були моїх учнів. І я це стараюся добиватися. Ну що ж, це дуже добре, і мені здається, що наші телеглядачі хотіли ще побачити, щоб ви разом от колективом, як ви говорите, от виступили і теж показали якийсь от, ну, скажімо, музичний номер, для того, щоб ми його ще раз побачили, почули, ну і відчули ту насолоду от вашої колективної гри. Що ви нам запропонуєте? Ми зараз заграємо композицію «Непереможна», але декілька слів хочу сказати, що ми не були осторонь всіх подій, які були в нас зв'язані з Майданом і з АТО. Ми були, допомагали, організовували концерти, передавали своїм учасникам, землякам і учасникам ансамблю гармоністів, передавали і форму, і дві бензопили, і зарядні пристрої, і ліхтарики, і ножі. Все ми дуже багато передали їм. І я передав туди гармонь і гітару, власні гроші, і діти передавали вироби свої. І от в Старогнатівці я передав Саші Худолію, своєму учаснику ансамблю гармоністів, гармонь. І вони як відходили, він не встиг її забрати. А їхали... Тобто гармонь залишилась на передовій, так? На передовій, так. А їхав ротний Шуляківський, бачить гармонь, він перевертає, а там написано «Сухий Жашків». Він каже, я Івана Івановича знаю, і каже, що ми передамо цей інструмент йому. Я йому тоді, я побачив це інтерв'ю по П'ятому каналу, я кажу, Нестерович, я не для того її питаю, щоб її передати. Хай вона служить там. А він каже, а я вам би не віддав її, тому що солдати сказали, хай буде гармонь з нами. І я кажу, закінчиться війна, тоді, будь ласка, куди хочете, дівайте, ані то я вам одремонтую і подарую ще одну. Ось так. Тобто вона підтримує їхній дух і, звичайно, і вона допомагає зараз там, розряджає ту обстановку. Знаходиться так? Там на передовій 72-га бригада, і там ця гармонь, і там і гітара, і стараємося. І через то в нас і є п'єси, що «Полька вогонь», а зараз ми продемонструємо «Непереможна». Прошу вас. Розведе міха строкат, ударить бубен під гармонь, допоможемо солдатам, прозвучить і наш вогонь. Thank you.
Ну що ж, справді дуже гарна така мелодія і такий музичний номер. Мені здається, що багато і наших хлопців, і атовців, і переселенців, вони б із задоволенням це слухали, і для того, щоб, ну скажімо так, відчувати, що ми всі єдині, ми всі українці. Іване Івановичу, на завершення нашої програми хотілося б запитати, ким ви бачите своїх учнів, їхнє майбутнє? Я б хотів би, щоб мої учні були самперед людьми, насамперед. Щоб вони ту родзинку музики, яку вони мають в душі, щоб вони пронесли через все життя для того, щоб тоді передати своїм дітям. Тому що якщо хтось із моїх учнів скаже, що не подобається цей інструмент, він же ж потім і дітям це передасть. І ціле покоління в його родоводі буде не любити той інструмент. Через то я стараюся, щоб вони любили музику, любили мистецтво. І ви знаєте, що мистецтво і наша пісня зараз в наш час не менш важливе, чим зброя. Да, мистецька міць держави нашої. Ну що ж, я щиро вам дякую за те, що ви ось виховуєте і навчаєте таких патріотів, і за те, що ви, скажімо, плекаєте ту нашу молоду музичну отаку еліту, для яка потім захищає честь нашої держави на великих світових сценах. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостями нашої студії були Іван Іванович Сухий, заслужений працівник культури України, викладач Жашківської дитячої музичної школи, керівник зразкового ансамблю гармоністів, а також його учні – це Ярослав Маловічко, Олександр Дрозденко та Павло Вручинський. Щиро вам дякую і бажаю лише успіхів на творчій ниві, ну і, звісно ж таки, на світових сценах, міжнародних конкурсах, великих і таких процвітаючих. Тож, щиро вам дякую, успіхів. А з вами була програма «Мистецька палітра». На все добре, до побачення.